В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Сьогодні у Миколаєві відзначили 75-ту річницю визволення міста від нацистських окупантів. У Миколаєві епідемія кору. Про це під час брифінгу повідомила начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міськради Ірина Шамрай. МФК «Миколаїв» виграв перший офіційний матч під керівництвом Сергія Шищенка. Корабели на виїзді перемогли Івано-Франківське Прикарпаття. Сьогодні у Миколаєві відзначили 75-ту річницю визволення міста від нацистських окупантів. Вшановувати пам'ять визволителів миколаївці та гості міста зібрались біля меморіального комплексу на честь 68 десантників загону Костянтина Ольшанського. У небо запустили 68 білих повітряних кульок. Сьогодні на площі визволитель Миколаєва Дмитро Іванець. В живих їх залишилось всього двоє. Тоді наступали до Миколаїв, велика грязь була. Вот. Тяжело було, але все-таки ми пробралися і освобожали Миколаїв. Я присутствував 28-й армії, 64-й стрілкової дивізії і дійшов до Берліна. Вот. Ранений был, контуженный был. И так, после всего, вернулся в Миколаїв и участвовал в восстановлении города. До меморіального комплексу на честь 68 десантників загону Костянтина Ольшанського поклали квіти. Юрій Мордвінов – капітан першого рангу. Сьогодні теж вшановує пам'ять загиблих. Чоловік особисто був знайомий з кількома ольшанцями. Я люблю це місто, тому що я тут служив. Закінчував службу на крейсері. Для мене це місто на все життя в пам'яті. Я знав ольшанців. Один з них служив на Сообразительном. Був такий корабель десантний. Вони сюди приїздили, ті, хто залишився живий. Я завжди з ними був, проводив із ними час. Ми їх вшановували. З Харківщини приїхали земляки Костянтина Ольшанського. Олександр Чоротков розповідає, у селі Приколотне про вчинок загону героя Другої світової війни Ольшанського знають та пам'ятають. Костянтин Ольшанський. Костянтин Ольшанський – один, напевно, з кращих героїв Другої світової війни. Про нього знають не лише жителі села Приколотне на Харківщині, а й вся Харківщина. Його та його десант всі пам'ятають і дуже шанують. З 8 ранку до 13 години на посту номер 1 чергували учні 45-ї школи. Вікторія Капустенко на варті вже втретє. Це, ну, як день уваження. Це як день поваги. І це дуже важливо, аби кожен пам'ятав про ці свята. Традиція чергування миколаївців на посту номер 1 відроджена у 2010 році клубом юних моряків. Функціонує пост тільки у святкові дні. Сьогодні честь заступати на пост випала школі номер 45. Вони дуже відповідально до цього відносяться. Діти прибули до нас на 7 ранку, дуже ретельно тренувались. Вони знають, що буде дуже багато людей, що це дуже велика честь представляти наше місто, адже всі знають, що не в дуже багатьох містах є пост номер 1. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві епідемія кору. Про це під час брифінгу повідомила начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міськради Ірина Шамрай. У місті станом на 27 березня захворіли 509 людей, всього в області 757. Причину Ірина Шамрай вбачає у відмові батьків від вакцинації.
не дивлячись на те, що у нас така велика кількість запасів вакцини, є батьки, які категорично відмовляються щеплювати своїх дітей по віку, і тому вся відповідальність лежить на батьках. Чи є вакцина у продажу, ми запитали в одному з аптечних пунктів міста. На даний час у нас немає вакцини від кори, на дистриб'юторах немає. Да, питає нас населення, ну в аптечній сіті немає. А з чим це пов'язано? Ну, це надо, я не знаю, може немає реєстрації, може це через лічебне учреждення тільки, ну в аптечній сіті нет. И закупить мы ее не можем пока, потому что на дистрибьюторах нет. Мы периодически спрашиваем, когда поступает запрос от населения или по телефону, или так, но, к сожалению, нет. Вакцини розраховані на планові щеплення. Вакцина не робиться заводом-виготовником, хто її виготовляє, на про запас. Вона робиться стільки, скільки замовляють її. Кожна держава на заводі, ну, через певні структури замовляє, скільки вона планує, наприклад, на 5 років, вакцина там, начебто, чи за 3, чи за 5 років замовляється наперед. Скільки ми плануємо зробити щеплень через 5 років? Ця вакцина, яку ми зараз використовуємо, вона замовлялася не вчора, не позавчора, не в минулому році. Початку тижня в Миколаєві на кір захворіло 52 людини. В основному зараз на сьогоднішній день хворіють більше дорослих. Це дорослі десь віком від 20 до 35 років. Це ті особи, які були або не щеплені, або щеплені, як правило, з порушеннями. Найбільше шансів захворіти у колективі. В цьому році захворіло 47 осіб. Медичних працівників. Тобто лікарі, медичні сестри. У місті Миколаєві 25 медичних працівників захворіло. По організованим колективам місто Миколаїв 72 особи захворіло з організованих колективів. То будь-які організовані колективи маються на увазі. По області в цілому 120 осіб. Вірус кору надзвичайно заразний. Він швидко передається від хворої людини до здорової повітряно-крапельним шляхом. Тобто під час вдихання найдрібніших крапель слизу, які потрапили в повітря при чханні, кашлі або розмові хворого. Ліки від кору не існує. Єдиний надійний метод профілактики захворювання – вакцинація. На сьогодні доведено привитих. На сьогодні доведено, що у щеплених дітей, у яких не куплені довідки, давайте будемо називати речі своїми іменами, кору не було. Тобто не зафіксовано, щоб щеплений захворів. Тому я вважаю, як інфекціоністка, що обов'язково без відмовок абсолютно всім потрібно прищеплювати дітей. Станом на 28 березня 2019 року в Миколаївській обласній інфекційній лікарні госпіталізовані 68 хворих на кір. Больниця готова приймати хворих, тобто повністю. Лікарня готова приймати хворих в необмеженій кількості. Повністю готові. Але сподіваємося, що такого не буде. У цьому році у нас максимум знаходилося 92 хворих в кінці січня, початку лютого. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. З 28 березня поліція цілодобово охоронятиме виборчі дільниці. Про це повідомив заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич під час відеоселекторної наради за участі представників територіальних підрозділів. Зокрема, до роботи вже приступили на 129-му окрузі. Ми переходимо вже в практичний етап реалізації забезпечення публічної безпеки під час виборчого процесу. І від сьогодні ми взяли під охорону всі окружні виборчі комісії, їх 199, забезпечує по всій території держави, залучено більше 400 працівників поліції цілодобово. Станом на ранок 28 березня бюлетені вже завезені до 73 окружних виборчих комісій України, в тому числі до округів Миколаївщини. На 129-му сьогодні члени дільничних комісій Вітовського району отримують бюлетені та документацію. Вони у Вітовській райдержадміністрації у державному реєстрі виборців отримують вже уточнені списки виборців. Після отримання уточнених списків виборців вони прямують на інженерний 1 до адміністрації центрального району, отримують виборчу бюлетні та додаткову виборчу документацію. Це протоколи, це акти, які вони будуть заповнювати та здавати разом з бюлетнями після проведення голосування. На округ отримали 144 тисячі 972 бюлетені. Вони запаковані. Кількість листків у пачці відповідає уточненій кількості виборців на дільниці. Всі пачки пронумеровані. Ну, хорошо, слава Богу. Дивіться, от 432 бюлетені вам видається.
Усього в складі 129-го округу 105 виборчих дільниць, з них близько 40 – Вітовського району. Щоб отримати необхідну документацію та канцелярію, членам дільничних комісій необхідно пройти кілька етапів. Сьогодні працює 28 членів окружної виборчої дільниці. Ми поділили роботу на декілька етапів, на декілька столів. На кожному столі є окремі реєстри, розписуються люди, що вони отримують, хто отримує, в якій кількості. Для відповідної звітності потім у бухгалтерію ДВК за бюджетні кошти. Процедура займає до 5 хвилин. Завтра бюлетені тут отримуватимуть члени дільничних комісій центрального району. Процес контролюють правоохоронці, що супроводжуватимуть їх та цілодобово охоронятимуть документацію на місцях голосування. З 25 березня особовий склад Миколаївського гарнізону переведено на посилений варіант несення служби. Збільшена кількість автопатрулів, піших нарядів. Також організовано спільне патрулювання вулиць міста з Національною гвардією. З сьогоднішнього дня, саме з 28 березня, протягом 2 діб будуть взяті під цілодобову охорону всі дільничні виборчі комісії, яких налічується 925. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Індикаторні пломби та спеціальні наліпки. Як правильно опломбовувати виборчі скриньки, сьогодні розказав Ростислав Цирик, президент Асоціації виробників систем опломбування. За його словами, на спеціальних наліпках, які будуть на виборчих скриньках, при відклеюванні проявлятиметься напис «Стоп», а перевозитимуть бюлетені у так званому сейф-пакеті зі спеціальною системою захисту. Сьогодні, завтра бюлетені будуть доставлені на дільниці і поміщені у сейфі або металеві шафи. Сейфи і металеві шафи будуть опломбовані або опечатані. Ідеально вони були б опломбовані пломбами-наклейками, але паперові стрічки теж будуть присутні. Пломба-наклейка чим відрізняється? Вона теж має номер, вона на гладку поверхню наклеюється, на ній можна робити надписи, на ній можна ставити печатку. При спробі її відкрити, вона змінює свої характеристики. У Миколаївській дитячій музичній школі номер 1 розпочався триденний конкурс-фестиваль виконавців на народних інструментах імені Георгія Манілова. Участь у ньому беруть оркестри, творчі колективи та сольні виконавці. Участь у фестивалі візьмуть майже 500 музикантів. Це вихованці вищих навчальних закладів, окремі концертні виконавці, випускники музичних шкіл та інші. Ну, считайте, 7 оркестрів по 50. Ну, рахуйте, 7 оркестрів по 50 людей, приблизно 350 людей. І ансамблів штук 5 по 7-8 людей – це 40. Я думаю, що більше 400 людей – до 500 людей. Точно підрахунок ми не вели, десь 450-500 людей. У перший день фестивалю виступатимуть оркестри. Середньому музикантам дається 20 хвилин на виступ. Якість гри та артистизм оцінює журі. В конкурсі декілька номінацій для солістів. Солісти у нас ідуть в категорії. Солісти в нас беруть участь в категоріях перша, друга, третя. Тобто це йдуть училища, йдуть консерваторії, друга категорія. А третя категорія – це виконавці, які вже професіонали, які вже закінчили вищі навчальні заклади. Музиканти розповідають про підготовлені програми та музичні інструменти. Це балалайка. Ну, я бандурист, я навчаюсь в коледжі музичного мистецтва Миколаївському на бандурі. А балалайка – це інструмент, на якому я граю виключно в оркестрі народних інструментів. Пісні – українську народну, лемківську народну пісню. Виконую також багато інших творів. Як сольний інструмент, то на ньому, певно, складно дуже грати. Проте, як акомпанімент, то досить таки легко. Вікових обмежень для учасників немає. Жанри композицій різні. Цей фестиваль організовують раз на 2 роки. Цьогоріч він третій. Серед глядачів – здебільшого викладачі навчальних закладів, дотичних до музики. Вони народні, бо вони народом любимі, я б так сказала. Що взяти баян, що балалайку, що думбу, що бандуру, що скрипку.
що гітару, це ж все таке рідне, таке гарне, воно звучить і душа співає. А те, що кожен інструмент потребує і таланту, і праці, і любові, це само собою зрозуміло. В наступні два дні на сцену вийдуть гості з Одеси, Херсону, Вінниці, Києва. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зіграв першу після поновлення сезону виїзну гру у першій лізі чемпіонату України. Суперником підопічних Сергія Шищенка у 20-му турі стало Івано-Франківське Прикарпаття. Першу спробу забити здійснили господарі. На четвертій хвилині форвард і капітан івано-франківців Ігор Худобяк з розвороту пробив повз воріт. За 5 хвилин по тому рахунок у матчі було відкрито. Корабель виконали кутовий, а захисники та голкіпер господарів не завадили центрбеку Миколаєва Богдану Кушніренку проштовхнути м'яч у ворота. Надалі гра перемістилася на половину поля Миколаєва, але голкіпер гостей Амір Агаларов у гру майже не вступав. На 41-й хвилині форвард миколаївської команди Артем Радченко виконував штрафний удар з 20 метрів, але голкіпер Прикарпаття Андрій Новак відбив м'яч. Перед свистком арбітра на перерву простріл півзахисника господарів Ярослава Конкульняка міг замкнути Ігор Худобяк, але не дотягнувся до ігрової сфери. На 62-й хвилині з ударом півзахисника господарів Тараса Бойка впорався Амір Агаларов. На 72-й хвилині господарі зрівняли рахунок. Подачу півзахисника Олега Веприка гості вибили, але прямо на Ярослава Конкольняка, який точно пробив у дальній кут воріт Миколаєва. На 79-й хвилині арбітер з Києва Ігор Біч призначив пенальті у ворота Прикарпаття за фол проти капітана гостей Максима Білика. Ігор Семенина ударом з позначки знову вивів корабель вперед. Відігратися господарі не зуміли. 1-2 – перемога Миколаєва. Ми готувалися до того, що буде багато боротьби, багато силових протистоянь буде. Тому ми дуже серйозно готувалися. У нас не така габаритна команда, як у Прикарпаття, і я дуже радий, що ми сьогодні впоралися з тим натиском, який був на наші ворота. Наставник господарів Володимир Ковалюк висловив невдоволення суддівством. Зрозуміло, що команда буде, стане мужнішою, стане, звісно, що мені обідно, я хлопців настраював, бо я знаю, що таке є суддівство. Десь вони сьогодні і терпіли, і зрозуміло, що тяжко грати, коли проти тебе грає там 14, а не 11. Миколаїв переміг Прикарпаття в обох матчах сезону. Корабели мають 22 очки та посідають 9 місце. Прикарпаття з 17 очками сходинкою нижче. 6 квітня Миколаїв прийматиме «Колос». Івано-Франківці ж зіграють на виїзді проти «Руха». Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Після випуску новин в ефірі нашого каналу стартує щомісячний всеукраїнський проєкт команди UA «Суспільне мовлення» та громадського руху «Чесно звіти наживо». Яка тема сьогоднішньої програми та хто звітуватиме у прямому ефірі, розповість Анета Рашевська. Ането? Добрий вечір, Володя. Тема сьогоднішніх звітів наживо – органи юстиції. Забезпечення законності на Миколаївщині. Звітуватиме про роботу Головного територіального управління юстиції Миколаївської області у 2018 році та плани на 2019 рік начальник Головного територіального управління юстиції у Миколаївській області Роман Возняк. Ми з вами, шановні глядачі, зустрінемось в цієї студії через декілька хвилин. Володя? Ането? На цьому у мене все. Більше інформації дізнаєтесь у наших наступних випусках. На все добре, до зустрічі.